Супутник-безпілотник на сонячних батареях розробляють китайські фахівці. Серію таких дронів планують запустити до 2020 року. Наразі тривають експериментальні польоти апарата прототипу. Він зможе підійматися на понад 20 кілометрів, тобто удвічі вище від шарів атмосфери, які зазвичай використовують для комерційних авіаперевезень. Живитиметься пристрій сонячною енергією. Новітній літальний апарат використовуватимуть для забезпечення екстреного зв'язку у важкодоступних місцях на планеті та спостережень за земною поверхнею.